Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 лютого, п'ятниці. Сьогодні у випуску. Аварія на залізничному переїзді у Білопільському районі зупинила рух маршруток до сусідніх сел. Сумські залізничники здали кров, аби врятувати життя постраждалих в аварії. На Сумщині вчетверте стартує кубок губернатора із зимового раллі. Аварія на залізничному переїзді у Білопільському районі зупинила рух маршруток до сусідніх сел. Перевізник, чия маршрутка потрапила у ДТП, відмовився від обслуговування маршруту. У зв'язку з тим, що автобус було повністю знищено під час ДТП, підприємець відмовився обслуговувати маршрут Суми-Ганів-Каверівська. Люди з декількох сіл Білопільщини відтепер змушені добиратися попутками та електричками. Проблему намагаються вирішити посадовці. На настоящий момент був знайден перевозчик, який готов поїхати на цьому маршруті. Але для того, щоб він поїхав, зараз йому готуються документи видачі временного разрешения на перевозку пассажира на этом маршруте до момента проведения конкурса. Он будет ездить на временном разрешении. За словами посадовця, водій маршрутки, що зіткнулася з потягом, мав категорію D, колись кермував машиною у прикордонному загоні. А на маршруті працював лише 2 дні і не був офіційно прийнятий на роботу. 3 роки тому, після аварії в Марганці, де понад 40 пасажирів загинули, зіткнувшись з потягом, віце-прем'єр-міністр України розпорядився встановити шлагбауми на всіх залізничних переїздах. В планах установка шлагбаумов она есть, и то, что касалось там по Марганцу, когда было дорожно-транспортное происшествие, на настоящий момент там уже сделали развязку, и как бы там этот вопрос уже решился. Это компетенция все-таки Укрзалезницы комментирует такие вопросы по шлагбаумам, установкам или не установкам. Мое личное мнение, конечно, для безопасности дорожного движения такие вот виды заграждения, это было бы действительно объективно тому, что безопасность дорожного движения, она просто повысилась. Трагедія на Білопільщині стала підтвердженням тому, що заплановане зробити не вдалося. Ігор Стрельцов, Анастасія Клименко, Сергій Митенко, АТВ. Сумські залізничники здали кров, аби врятувати життя постраждалих в аварії. Говорять, це найменше, чим можуть зарадити людям, які опинились в лікарні. З даної крові вистачить, аби поповнити запас донорського центру на випадок надзвичайних ситуацій. В обласному донорському центрі зранку Людяно сумські залізничники, донори зі стажами новачки прагнуть допомогти. Інна Шевченко – одна з перших здає кров. Говорить, це для постраждалих страшні ДТП сьогодні найважливіше. Горе случилось дуже велике, і я не змогла відказати в тому, що можу, я в стані здати кров, чому я не сумна. Люди стали живі, вони борються за життя. Я думаю, тут всі. В трагедії на Білопільщині загинула мати товариша Олега Гончаренка. Тому стати донором для залізничника – справа честі. Прийшов здати кров людям, які залишилися живі, зараз знаходяться в лікарнях, щоб спасти їхнє життя. Керівництво Сумської дирекції залізничних перевезень говорить, здачу крові ініціювали самі працівники. Хотіли якнайшвидше надати посильну допомогу постраждалим. Я думаю, что в этой ситуации каждый из нас думает, что мы хотя бы вот таким своим маленьким, так сказать, поступком или своим действием поможем тем людям, которые оказались в такой беде. Більше 40 сумських залізничників стали донорами для постраждалих в ДТП. Лікарі запевняють, кров поступила вчасно і в достатній кількості. Більш того, сформує запас на випадок надзвичайних ситуацій. Прийшло достатньо багато людей, це чоловік до 50, вони хочуть допомогти кров'ю. Хотілося б, щоб у нас завжди був якийсь запас крові, це дуже важливо. Коли случаються такі трагедії, завжди має бути обов'язковий запас. Іноді буває, що якихось груп немає, і дуже складно допомогти таким постраждалим. Особливо цінно, говорять лікарі, що одразу після аварії один з залізничників, власник рідкої першої групи крові з резус-фактором мінус, сам зателефонував і приїхав допомагати постраждалим. Марія Карпенко, Ігор Морозов, АТВ. Вони стукали, але їм не відчинили. Сьогодні сумчани намагалися увійти до будівлі обласної ради, аби поспілкуватися з посадовцями. На думку учасників акції, влада від них ховається або просто ігнорує.
Єдине джерело влади – народ. Сьогодні сумчани, озброївшись цим конституційним принципом, вирішили поспілкуватись з чиновниками, аби ті пояснили, чому вже два тижні двері адміністративної будівлі на площі Незалежності 2 заблоковані, а люди не можуть потрапити на прийом до депутатів. Влада! Ау! Втім, ніхто до мітингувальників не вийшов. Активісти говорять, назріло чимало питань, але на них ніхто відповіді не дає. Ми хотіли б нагадати владі, що саме вона на службі у громади, а не навпаки. Потрібно владі, напевно, перестати боятися власного народу, розблокувати ці двері, бо це ганьба для влади. Такого в історії Сум ми не пригадаємо і взагалі від чого зачинятися. А якщо там міліція або люди у формі схожі на міліцію, то повинна пояснити, кого вони бояться, чого вони бояться. Напевно, потрібен діалог із громадою. Ми готові йти на такий діалог, але ми вимагаємо від влади роботу. Так, нікого не дочекавшись, учасники акції пішли. Та вже завтра пообіцяли зустрітися на цьому ж місці. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Після створення Міністерства доходів та зборів України Сумська міжрайонна податкова перетворилася на об'єднану податкову інспекцію, що займається збором податків на території Сумського, Краснопільського, Білопільського та Лебединського районів. Як спрацювали у новому статусі, міндоходівці звітували перед підприємцями. Робота податківців покращилася завдяки підвищенню якості перевірок проти зменшення їх числа, говорить начальник податкової інспекції Олексій Полив'яний. Також активно запроваджуються електронні сервіси звітності. У нас сьогодні 133 працівника. Повірте мені, що на 4 райони це не така велика кількість людей, які щомісяця забезпечують надходження в розмірі до 50 мільйонів гривень до зведеного бюджету України. На обліку у нас сьогодні перебуває близько 9 тисяч платників податків. З них 2400 юридичних осіб і 6200 фізичних осіб. Податківці стверджують, що доходи підприємців зросли за минулий рік у порівнянні з попереднім. Головними наповнювачами бюджету є аграрії. Обсяги доходів платників податків, які обслуговуються на нашій території, досягли близько 2,8 мільярда гривень. Це значний досить показник, відсотків на 15-20 більше, ніж у 2012 році. З структури отриманих доходів хочу відзначити те, що значну частину, а саме 180 мільярдів 700 мільйонів, отримано суб'єктами сільгоспвиробництва. Подякував аграріям за співпрацю і начальник Сумської райдержадміністрації Петро Кидименко. Підводячи підсумок роботи з аграріями нашого району, з підприємствами, ми їм дякували і говорили слова вдячності про те, що вони з порозумінням віднеслись. І крім того, що заплатили податки всі, вони ще по соціальним угодам використали коштів на 3 мільйони 200 тисяч гривень. Це в вигляді і ремонт покрівель, доріг, вікна встановлювали. Це кошти вони направили в соціальну сферу. Окрім надходжень від аграріїв, бюджетоутворюючими є податок з доходів фізичних осіб та плата за користування надрами. Бюджет території обслуговування інспекції на 60-70% сформований за рахунок видобутку горючих корисних копалин. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Кролевецькі берегині. Під такою назвою в художньому музеї імені Онацького відкрилась виставка, де представлені 75 ексклюзивних кролевецьких рушників. Цифра символічна, адже експозиція присвячена 75-річчю Сумської області. І на цім рушничкові оживе все знайоме до болю і дитинство й розлука, й твоя материнська любов. Кролевецькі рушники унікальні. Їх знають в багатьох країнах світу. Вони були на виставках в Брюсселі, в Токіо, в Торонто, в Парижі, в Лондоні. І знали їх завдяки промислу Ринді і самим ткачам, яких нараховувалося 2,5 тисячі у самому Кролевці.
Вони приваблюють ошатністю, красою і монументальністю візерунків, що виконані червоним кольором на білому тлі. Таких немає в жодному регіоні України, тому по праву стали візитівкою нашого краю. Це бренд, такий бренд, як, наприклад, для Дніпропетровщини це є там Петриківський розпис, для Полтави це Опішнянська глина, а для нас це Кролевицький рушник. Це наша яскрава сторінка, яка повинна бути, і вона є, і вона й буде залишатись, але головне це те, щоб його зберегти. Майстрині художнього ткацтва Олена Петрова та Ольга Борисенко знаються на всіх тонкощах створення рушників. Стиль королевецького рушника, його дух, його орнаментація, стилізація, вона неповторна. Або є це в тебе, або його немає. Це дійсно магія. Якщо ти туди війшов, ти вже практично відтуди не вийдеш, ти не можеш, воно тебе тримає, тримає. Тебе потреба працювати, творити, жити цим. Майстрині в своїх роботах використовують композиції з мотивами дерев, орлів і церков. Та головне місце в сюжетно-композиційних мотивах займає образ берегині. Мені дуже подобаються огромні рушники. Це просто маса відчуттів. Я вважаю, що це дуже тяжка робота, оскільки сама по собі я знаю, як це довго робиться, як ти сюди вкладаєш свою душу. Ну, якби, це іскусство. У 2012 році кролевецькі рушники потрапили до переліку об'єктів нематеріальної культурної спадщини України. І, можливо, в майбутньому будуть занесені до золотої скарбниці ЮНЕСКО. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. На Сумщині вже вчетверте стартує Кубок губернатора із зимового ралі. Понад 60 учасників змагатимуться в три етапи. Перший з них почнеться в суботу. Село Жовтневе Білопільського району цього уікенду перетвориться на релійну трасу. Більш ніж 40 екіпажів прийматимуть участь у першому етапі традиційного зимового ралі. Це все-таки буде більш тренувальний етап, для того, щоб наші пілоти змогли, сумчані, звичайні люди, які не займаються професіонально спортом, більше потренуватися, зробити для себе накатку. Участь у першому етапі братимуть виключно представники сумського автоспорту, а в двох інших – професійні українські та російські гонщики. Наприкінці лютого вони будуть палити гуму та топити сніг на сумському аеропорті – місце третього фінального етапу «Патріотівка». Фінал Кубка губернатора пройде «Патріотівки». Ви знаєте, ми проговорили, що фінал пройде помпезно, буде вручений Кубок губернатора. Ігор Олександрович лично вручить його побідителю. Змагатимуться раліїсти на професійних машинах та звичайних автівках. Організатори зимового ралі говорять, що в першу чергу дбатимуть про безпеку. Ми, по-перше, робимо головний акцент – це створити всі умови, щоб ці змагання були безпечні як для глядачів, так і для спортсменів. Ці змагання користуються неабиякою популярністю серед населення, тож ми робимо все можливе, щоб ці змагання пройшли на високому організаційному рівні і були видовищними. В першому етапі гонок зможуть взяти участь і автомобілісти-любителі швидкої їзди на будь-яких автівках – від радянських шісток до професійних спорткарів. Позмагатися на рівні з чоловіками виявили бажання і жіночий екіпаж. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди і гороскоп. Залишайтесь на АТВ.